до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, що хоче місця в серці.
Перші та ті вчинили, здібити самі, нарешті
них люто, вигубить відповіли йому виноградник на ім'я іншим робітникам, що будуть давати йому своєчасно плоди його. Тоді Ісус сказав їм, що ви писані ніколи не читали камені, що відкинули будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і дивно воно в очах син їх
змовилися і кажуть, він спадкує того виноградника. Давайте вб'ємо його і буде спадщина наша. І так вони вчинили. Там його викинули з виноградника, за його рожу, і там його вбили. Що зробить, каже, вони кажуть, каже Ісус до тих до слухачів, господаря, коли повернеться. Вони кажуть, він повинен люто покарати тих невдячних робітників його виноградника. То буде справедливо. Знаєте, що означає виноградник? Світ, в якому ми живемо, який створив Бог. Світ має свого творця, має того, хто все всім керує. Більше того, Бог дав нам все, що в цьому світі є, щоб ми не користувалися. А ми привласнили, ми кажемо, то моє, то не Боже, то я керую тим всім. А коли Бог у свій час послав свого сина, щоб відкоригувати, бо люди йшли на манівці, вони почали жити за своїми законами, а вони були невгодні Богу, бо вони приводили до самознищення. То що він зробив? Вбили його, І тому ми знаємо, бо самі кажемо, тих, що так вчинили, треба покарати. Чи карає нас Бог та його любов вище від того? Вище від справедливості навіть. Вище від суду. Вона покриває все. Ми сьогодні бачимо про тих невдячних працівників, робітників, виноградників, про нас самих. Щоб не бути покараними, мусимо належно віддавати Богу плоди. А плоди наші що є? Покаяння. Покаяння. Прощення один одного. Розуміння того, ким ми є і чим ми є. Коли так буде, то тоді отримаємо ми справедливу нагороду. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пробову всі носіючи в середині нашого пробу.
Нас
життя вічне. Амінь. Вечеря Твої тайні, Сину Божу, причасну та причасну, що ми не приймем, ворогам Твої тайні, на розпутні поцілунку, не там Тобі люди, але на зміни. Поминай, поминай на Господу у царстві Твій, поминай на Великому царстві Твій, поминай на святий, коли будеш у царстві Твій, що би не росло, щоб розповнитися причастя, але життя вічне. Амінь. Боже, Богу, милосердно, милосердно, на грішні Божу очисти ріхи мої дні, помінь мене, більше слави, чи вчили Твої простині, Отця, Сина,
святе причастя урочисте. Вступив Ісус у серце чисте. Молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, тебе я люблю. Ісусе, тебе люблю. Святе причастя свій надій, утіха Матері Марії. Радіє ангел хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, тебе я люблю. Ісусе, тебе люблю. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні братіяни, дорогі брати і сестри в Христі, сьогоднішній святковий недільний день, який для нас є урочистим днем. Ми сьогодні усвідомлюємо, що така велика радість, духовне торжество є для них і для нас, бо вони сьогодні поєдналися з самим Богом. Ми чули сьогодні притчу про те, як люди виявилися невдячними Богу. Можна би дітей вчити, можна би їм казати, як їм поступати, а самому робити не так робити, або робити протилежно. Дитина, не повірю словам, не йми віри, а повірю тому, як тато чи мама роблять. Усіх бабусів, то мусити їх, тих своїх внуків, віддавати їм частку того тепла, душевного, і часу, і вчити їх, навчати їх, робити їх людьми гідними, добрими, такими, якими ви хотіли, аби вони були на старості для вас, такими, аби ви мали в них спокій, і вам було добре. І бажаю, що вони всі діти є розумні, всі діти є послушні. Але кожен є особистістю, кожен має до себе окремий підхід. Причастя, квітка над квіткою.
Стукає до мене, стукає.